Сьогодні нарешті зібрався брифінг історико-топонімічної комісії. Насправді ми давно наполягали на тому, що недостатньо висвітлюється наша робота, що викликало такі непорозуміння в суспільстві. Інколи ми бачили, що та інформація, яка з'являється на офіційному сайті, умовно, після засідання, коли з'являлася публікація всього порядку денного, цього було недостатньо. Тому що виникало дуже багато питань від населення, а воно не знаходило ці відповіді тільки на офіційному сайті, або не знало про існування, або не хотіли люди там шукати щось. Тому ми декілька раз пропонували, щоб відразу після засідання комісії збирався брифінг на представникам засобів масової інформації, видавався повністю протокол, як пройшло голосування, по яких питаннях були дискусії, як проголосували члени комісії. І це б в якійсь мірі вже б знімало ті питання, які потім там місто, населення задає нам. Там інколи в особисті повідомлення, інколи через там соціальні мережі. Тобто я радий, що нарешті це відбулося. Єдине, що хотілося б, щоб воно було дійсно відразу після засідання. Так воно буде якось актуальніше. Але події в місті, сьогоднішня ніч, вона вже дає нам розуміння, що не завжди те, що ми плануємо, воно відбувається в своє час. Умовно, я сподівався, що буде керівництво історико-топонімічної комісії, його немає, мабуть, десь зараз там на місцях трагедії наших сьогоднішніх. Щодо минулого засідання, воно, як завжди, було дуже насичене. Так сталося, що ми знаходимося в дуже гострому процесі. Це процес деімперіалізації, дерусифікації. І ще ми, я б так сказав, добиваємо те, що відбувалося в межах декомунізації. Мабуть, варто нагадати, що було прийнято два закони. Один, умовно називаємо його, закон ще Порошенка 15-го року, де були чіткі поставлені нам завдання щодо позбавлення всіх радянських назв, всього, що нас пов'язувало з радянським минулим. І на сьогодні, я думаю, може колеги мене виправлять, тільки ми за останній рік в межах того закону десь не менше 100 питань, 100 топонімів виносили на розгляд. Що стосується другого закону, це закон, давайте називаємо тоді вже закон Зеленського, це закон від 27-го начебто березня цього року. Це закон, в якому чітко вказано, які саме топоніми, які персони там від Московського князівства до Російської Федерації, а від цього і Російської імперії, Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки, які попадають під норми закону нового, і яких ми маємо позбавитися. І тут теж у нас дуже-дуже-дуже великий список, і знов-таки мова йдеться про більше ніж декілька сотень назв міської топоніміки, які ми маємо позбавити. Тому, коли нам закидають, що цей процес іде достатньо повільно, я хочу пояснити громадянам, що ми не хотіли б робити якихось швидких, таких різких рухів, які примусять нас потім приймати якісь інші рішення вже там через рік-півтора-два. Сама по собі процедура, і місто повинно це розуміти, виглядає наступним чином. Ми дивимося на мапу міста, ми знаходимо ті назви, які підпадають під норми цих двох законів. Крім того, до нас надходять пропозиції від громадських організацій, від громадян міста особисто, від юридичного департаменту, умовно, вони чітко бачать, що ми повинні виконати норму закону, оця назва там чи ця персона, вона підпадає. І ми починаємо процес голосування спочатку за те, щоб цю назву прибрати. Це один крок. Потім під це підбирається нова назва, яка б відповідала там сучасним вимогам суспільства, сучасній політичній, історичній ситуації. І вже
після того приймається на комісії колегіально, да, нас там 30 начебто членів комісії, і це голосування кожного особисто, це особиста думка, але мені подобається рівень розуміння серед нас, вміння слухати одне одного, цивілізовано тримати дискусію, і будь-які пропозиції, вони там вислуховуються, обговорюються, і після цього ми приймаємо колегіальне рішення. Рішення історико-топонімічної комісії має рекомендаційний характер. Тобто після цього ці рішення виносяться на міське обговорення, і громадяни міста на платформі «Активний громадянин», да, начебто так у нас вона називається, як? Соціально-активний громадянин. Я закликаю одеситів бути більш соціально активними, тому що потім говорять, а хто це приймав рішення? Від вас, одеситів, і буде залежати, чи буде ця вулиця носити таку нову назву, чи не буде. Приймається голосування, і тільки після цього це виноситься на сесію міської ради. Умовно кажучи, якщо ми беремо якісь терміни, то комісія має збиратися не рідше, ніж 3 рази на місяць. Ми збираємося набагато частіше, тому що на кожну комісію і так зараз виноситься інколи більше 100 питань. І ви повинні розуміти, що коли ми сидимо там, скажімо, 3 години, це достатньо важка праця, за яку, до речі, ми, принаймні присутні тут члени комісії та й решта всіх, крім тих чиновників, які входять до комісії, вони не отримують зарплатню. Тому це наша така громадська активність, в якій ми висловлюємо свою, як історики, там, професійну думку, скажімо. І от тільки сесія міської ради, вона приймає, так? Тому процес достатньо повільний, тому що так вимагає законодавство. І ми не можемо йти проти там статуту міста, тому що завтра будь-хто з громадян міста напише скаргу, там, скажімо, до будь-якої судової установи, і суд відмінить це рішення, і це ми почнемо з нового якогось там кроку. Від цього ми хотіли б повністю, тим більше ми, ну, прецедентів, коли суд відміняв якісь нові рішення, є багато по Україні, і нам не дуже хотілося займати, по-перше, свій час кудись витрачати отак на безкінечні такі переголосування, та й витрачати гроші містян, як податкоплатників. Тобто, це щодо часу, да? Щодо принципів комісії. Я впевнений, мої колеги там мене доповнять, але на сьогодні у нас були декілька обговорень, за підсумками яких ми прийняли, ну, приблизно такий називаємо це список, да, пріоритетів. Вперше ми намагаємося повертати історичні назви Одеси. Хвала Богу, у нас там десь ще залишилися подібні моменти, там десь на Слободці, на Молдаванці, тобто історичний центр і ті райони, які у нас там мали колись там дореволюційні назви. І якщо ми можемо там позбавитися якоїсь радянщини або чогось пов'язаного з російською або імперською історією, і при цьому назва історична не носить вона не така, яка підпадає під заборону нового закону. Тобто, ну, умовно, там Олександрівський проспект, да, він названий на честь російського імператора. Ми маємо прибрати таку назву, а якщо б ми там, умовно, повертали до цього, це був би проспект Миру, який би там нам не подобався, ми не могли б йому повернути назву Олександрівський. Зрозуміло. Але якщо у нас це цікава якась історична назва, пов'язана з яким природним явищем, яке в Одесі там було характеризовано, або назвою якогось цікавого домовласника, який залишив яскравий там якийсь слід в історії Одеси, ми з задоволенням цю назву повертаємо. Це пріоритет. Далі ми звертаємо на такі, ми вибираємо ті назви, які будуть максимально довго залишатися в міській топоніміці. Це назви, пов'язані з природніми явищами, ну, там, не знаю, Балківська вулиця, да? Ми розуміємо, щоб не відбувалося, водяна балка, вона у нас назавжди залишиться в міському ландшафті і в міській історії. І це вдала назва, як на мене. І ще назви, які там, ну, мають, скажімо, напрямки, да, там, в бік якогось там, Тираспольська, да, зрозуміло, що вона колись вела там в сторону міста Тираспіль.
такі назви. Ми, безумовно, зараз іде дуже активний процес повернення українців, які в першу чергу залишили якийсь слід, якусь пам'ять в історії нашої країни. Це великі вчені, це люди, які боролися за незалежність України, це постаті, які, ну, мовно, там у нас ціла плеяда була повернута на минулому засіданні, пов'язаним з так званим розстріляним відродженням, да, це представники розстріляного відродження. Це військові Української Народної Республіки і військових формувань періоду визвольних змагань. І у нас таких назв з'явилося за останні два засідання біля 50 подібних назв. Причому пріоритетом є те, щоб ця людина мала відношення до Одеси. Тобто ми не поспішаємо брати, умовно, там у нас була пропозиція, всі князі Київської Русі. От майже весь список князів, починаючи там від Аскольда, і чомусь пропустили Діра, а потім воно йшло там майже там 15 чи 20 прізвищ, аж до Данили Галіцького і там до князя Вітовта чомусь. Ми думаємо, що без цього Одеса поки що може обходитися. У нас настільки багата історія, що ми можемо брати ті постаті, які або народилися в Одесі, навчалися в Одесі, ставали як там лідери політики в Одесі. Тому це є пріоритетом. І нарешті, давайте так окремо, я зараз передам слово своїм колегам, щоб вони додали мою думку. Да, ще одне там. Ми намагаємося не приймати рішення щодо тих людей, які пішли від нас менше ніж 10 років, було таке рішення у нас, і зараз навіть, да, у нас таке вже внутрішнє переконання, не всі ще його прийняли, йде дискусія всередині комісії, щоб продовжити цей термін до 25 років. Ми вважаємо, що за ці роки точно можна буде оцінити значучість якоїсь персони. Якщо це менше, ми вже переконалися, що, ну, так, щоб ви розуміли, майже на кожне засідання у нас з'являються якісь пропозиції щодо перейменування вулиці або там меморіальної дошки, щоб з'явилася на честь людини, яка померла тільки-тільки, це якийсь там, я знаю, заслужений стоматолог України, або якийсь там народний сталівар, я не знаю, там суднобудівник, гідролог. Ну, я розумію його родину. Їм дуже хочеться, щоб ця людина залишилася в пам'яті ще в назві вулиці. Але взагалом для мільйонного міста він не є тим, на честь кого треба перейменувати вулицю. І тут відразу я скажу, правило про 10 років чи 25 років ні в якій мірі не стосується загиблих героїв цієї війни. Тому що так сталося чомусь, що в суспільстві почали розповсюджувати цю думку, і що комісія не хоче перейменовувати вулиці на честь загиблих героїв. Я ще разочок наполягаю, це правило не стосується героїв цієї війни. На сьогодні, от на минулому засіданні, яке тільки от відбулося, да, на два тижні тому, я особисто запропонував комісії почати процес перейменування вулиць на честь героїв наших хлопців, які загинули на цій війні. Для першого кроку я запропонував критерії, за якими ми будемо обирати, і ми чекаємо відповідь від ветеранських організацій і військового командування про те, щоб це були а) герої України, люди, які мають саме звання Герої України. І друге, це кавалери трьох орденів за мужність. Повні кавалери, да? Ордени за мужність. І такі критерії, ми розуміємо, що це буде той список, з яким ми спокійно можемо працювати, бо ці люди вже чітко пройшли ті перевірки, вибачте, да, формальні, які інколи вимагають
вимагають подібні процедури. І ми, безумовно, можемо підбирати вулиці. Бажано, безумовно, якщо ця людина жила на цій вулиці або десь поруч, там школа його розташовувала, то максимальна кількість подібних даних нам би спростила роботу. І ми готові перейменовувати вже на найближчому засіданні вулиці на честь таких героїв. Решта, коли нам, вибачте, тут теж я вже закрию, щоб цю тему, наскільки я торкнувся. Нам треба розуміти, що коли надходять пропозиції, а це теж майже на кожне засідання, надходять пропозиції, там інколи 5-10 і більше бійців, які загинули, їх командири, їх побратими, їх рідні, надають нам пропозиції щодо перейменування вулиці на честь загиблого. Дивіться, на сьогодні у нас більше тисячі загиблих одеситів, навіть більше вже, так? Ще є ті, хто зникли безвісті, знаходяться в полоні, їх невідомо, що з ними зараз. І ми, якщо ми почнемо перейменовувати вулиці за будь-якою такою пропозицією, а у нас на сьогодні 2130, да, вулиць, начебто, в Одесі взагалі вулиць, площ і провулків. Тобто 2-3-4 засідання наші і майже 1000 вулиць буде перейменовано, тому що якщо ми зараз там комусь позитивно дамо таку відповідь і виконаємо таку пропозицію, прохання, то завтра будь-яка родина напише заяву, ми з якихось там причин відмовимо родині або побратимам, і вони будуть питати, а чому цьому да, а цьому ні. І до кінця війни, до перемоги, ще буде багато часу, ще буде дуже багато загиблих. Я впевнений, на жаль, що будуть герої, чиї подвиги будуть набагато більшими, набагато потужнішими, значущими для нас, для наших дітей, як пам'ять, ніж декілька з тих хлопців, які зараз вже у нас, на жаль, там лежать десь на західному кладовищі чи де там. І нам треба буде оцінювати, чий подвиг більший, чий подвиг для нас важливіший, да, і нам треба його саме пам'ятати. Хто це буде робити? Яким чином? От чесно, я як член історико-топонімічної комісії на себе б не хотів брати відповідальність зрозуміти, хто більший герой, хто менший. Але ми вимушені будемо це робити. Тому поки що критерій Герой України або повний кавалер Герой ордену за мужність нам дає можливість з цією категорією принаймні якось працювати і вже вшанувати пам'ять наших хлопців, які загибли на цій війні. Це от я на цьому передам слово своїм колегам, щоб вони додали там щодо там минулого засідання. Одна ще деталь, яку важливо розуміти, тому що вона для нас є очевидною, ми в процесі, але можливо, що вона є не такою очевидною, якщо слідкувати за цим процесом за медіа. По топоніміці є фактично два різновиди рішень. Перший різновид рішень – це те, з чого ми починали, що робилося в першу чергу. Це ми якраз вишукували імена, назви вулиць, там, провулків і так далі, які потребують перейменування. Так, це одне рішення. І ми знайшли, от Олександр назвав там велику доволі цифру, більше сотні, півтори сотні, чи вже їх дві навіть, які потребують, власне, перейменування відповідно до того чи іншого закону, або відповідно ще до старої практики декомунізації, насправді трапляються назви, які диву даєш, яким чином вони досі, в принципі, існують на мапі міста, тобто вони якось уникли уваги. А потім вже запускається другий етап, який насправді є більш навіть довгим у часі, тому що він потребує більше уваги. Це підбір нових імен для тих топонімів, для яких було прийнято перше рішення. Тобто це два різних питання, по них відповідно два голосування проводиться по кожній вулиці, по кожному провулку. Це, ну, теж вимагає певного часу. Під час підбору імен дійсно пріоритет в історичній частині міста віддається історичним назвам, ми їх перевіряємо, наскільки вони не суперечать законам діючим.
або наскільки ці назви навіть, ну, просто адекватні для сьогоднішнього часу і зрозуміло, про що йдеться. Крім того, ми дивимося, і у цьому полягає сенс роботи, ну, робочої групи при комісії, яка, власне, і працює кожного тижня. Не вся комісія збирається кожного тижня, а от робоча група збирається кожного тижня. Ми, наприклад, перевіряємо, які імена географічно локалізуються у тому чи іншому місті, так? Тобто підходять до тої чи іншої вулиці. Якщо це рідкість, але якщо воно трапляється, то гріх не використати таку можливість. Так? Якщо якась вулиця подається на перейменування, не тому, що нам так захотілося, а тому, що вона подається на перейменування відповідно до закону, і на ній якраз і локалізується та чи інша постать історична, з історії культури, з історії українських діячів, які перебували в Одесі, мешкали в Одесі, народилися в Одесі і так далі. І можна їх до цієї вулиці якраз і, ну, поєднати ці дві ознаки. Так буває рідко, але у нас порядка 10, може півтора десятка вдалих є прикладів, коли таке співпадіння трапилося. І відповідно, в першу чергу, вони йдуть, вони приймаються такі рішення. А далі вже ті, хто не локалізувалися так вдало, вони розміщуються, ну, наприклад, там, ареалами міста. На минулому засіданні у нас доволі багато було імен, особливо пов'язаних з наукою, та художників пішли на минулому засіданні. Так? На останньому засіданні було прийнято 14 значить, топонімів, які потребують перейменування, це вдогонку до тих, які приймалися раніше, які були виявлені відповідно вже в останній період діяльності роботи, і 43 нових імені для тих вулиць, які раніше ми вирішили, що треба перейменовувати. Тут переважна більшість конкретно на цьому засіданні, це були художники і науковці. Ну, крім того, там цілий ряд історичних діячів. Я хотів би додати до слів колег те, що не потрібно забувати, що, на жаль, думка нашої громади досить поляризована, і тому ми не можемо не враховувати думку різних полюсів, так би сказати, громади нашої громади, громади міста. Тому зрозуміло, що зараз досить багато емоцій, болю, і в такому стані приймати рішення, остаточні рішення, які б були на віка, досить складно. І тому я підтверджую думку колег, що зараз увага членів топонімічної комісії зосереджена на виявленні, насамперед, на виявленні тих топонімічних об'єктів, які можуть бути і мають бути перейменовані за законами. Утворюється своєрідний резервний список, який може бути використаний в тому числі і щодо увічнення пам'яті наших героїв російсько-української війни. Тому хотілося б, нам досить часто закидають обвинувачення, що нібито є мораторій на перейменування, в Одесі існує мораторій на перейменування на честь загиблих героїв і взагалі на честь подій російсько-української війни. Це не так, тому що хочу нагадати, що так було прийняте рішення щодо перейменування Олександрівського проспекту, про який вже згадував колега. Його перейменовано на честь українських героїв, тобто Олександрівський проспект носить тепер назву проспект українських героїв. Було прийнято рішення щодо перейменування проспекту Гагаріна на честь проспекту Нескорених, так? Тому що там меморіал буде стояти. Так.
Також було прийнято рішення, але щодо проспекту Гагаріна ще не затверджено сесією. Так? Сесію, значить, ні. І ще було прийнято рішення щодо перейменування парку Горького на честь на ім'ям дитячих мрій, на честь загиблих дітей в російську, у пам'ять загиблих дітей в російсько-українській війні. І, як вже згадували колеги, було прийнято рішення, що будуть перейменовуватися безтерміново, без урахування 10 років і подібних термінів. Хоча є думка, що цей термін потрібно збільшити, але це зовсім не стосується героїв російсько-української війни. І було прийнято рішення, щоб перейменовувати, вже перейменовувати, не дочікуючись ітогів війни, не дочікуючись нашої перемоги, вже перейменовувати топонімічні об'єкти міста на честь, як вже сказав колега, героїв України і повних кавалерів ордену за мужність. Тобто робота ведеться. Я розумію, всі ми розуміємо, що громада вимагає що таке по збільшення темпів, так, але ми вважаємо ще, що це не самий оптимальний вихід з цього становища, бо я ще раз нагадую, що думка досить поляризована і є думка, що все ж таки потрібно дочекатися ітогів війни, потрібно дочекатися нашої перемоги і приймати такі виважені рішення, які б потім забезпечили би спокій і в нашій громаді. Бо і такі рішення, як вже сказав Олександр, ми не беремо на себе таку відповідальність приймати рішення, хто найбільш достойний. Це мають вирішувати ветеранські організації, тобто безпосередні учасники подій, побратими героїв, а не члени топонімічної комісії. Тому, наскільки мені відомо, вже від топонімічної комісії було надіслано запит, щоб нам надали список героїв України і повних кавалерів ордену за мужність, яким уродженців Одещини, які б члени топонімічної комісії могли б ці імена урахувати в майбутніх перейменуваннях. Я ще додам декілька там нюансів. Я проводив там низку зустрічей в різних там просторах. Мене просили проводити якісь роз'яснення. Навіть там позавчора у мене подібні були зустрічі. І я вже так бачу, що турбує суспільство, крім там персоналій, формальні речі. Так? Дуже багато людей побоюються, що якщо буде перейменована там вулиця, на якій вони живуть, у них буде купа проблем якогось там технічного такого юридичного, да, там юридичного, проблеми пов'язані з документами особистими там на нерухомість. Не буде ніяких проблем. Процедура у нас зараз так виглядає в країні, що ви будете мешкати, там зміняться умовно таблички з назвою вашої вулиці, але вам не потрібно бігти там міняти паспорт або там документи на квартиру, що там у нас є право власності. Просто коли ви будете з цією нерухомістю щось робити наступного разу, то вам просто, вам чи вже наступним господарям, якщо ви там продаєте квартиру, їм просто видадуть документи вже з новою адресою. І все.
Таке ж саме, не треба бігти там інфоксводоканал, горсгаз, горсвіт і там міняти якісь записи. Це відбудеться автоматично, ці самі організації це проведуть, і це ніяк вас не стосується, не треба буде стояти в чергах, чи тим більше витрачати якісь там власні кошти на те, щоб щось. Тому сприймайте спокійно, коли виноситься пропозиція на голосування вже на платформі соціально активних громадян. Будьте активніші і не голосуйте проти, не тому, що вам не подобається нову назву, а тому, що ви побоїтеся, що у вас будуть якісь формальні проблеми. Проблем подібної якості у вас не буде. І ще я хотів би просити тих людей, які подають нам пропозиції, да, будьте максимально виважені, поважайте ті правила, які у нас є. Умовно, якщо ми пишемо, що 10 років, у нас зараз стоїть термін, і я за те, щоб дійсно там до 25 років підняти цей відстань, да, між тим, як піде від нас ця людина і з'явиться на честь її вулиця якась. Тому що ми будемо відповідати не негативно, да, ми не будемо приймати рішення позитивно про перейменування. Люди інколи ображаються, ми поважаємо ваші там почуття, ми поважаємо вашу пам'ять до цієї людини, але нам хотілося б, щоб все місто, країна за цей термін, зараз 10, потім 25, вони будуть оцінювати, наскільки ця людина залишилась в пам'яті, наскільки вона значуща для всієї нашої країни, для нашого міста взагалі. Не готовий зараз буду, якщо будуть питання, да, то ми спробуємо відповідати про перспективи перейменувань вулиць, які у нас підпадають начебто під норми закону, тобто ми говоримо про декілька персоналів в історичному центрі, які були чиновниками Російської імперії, які були керівниками військових формувань Російської імперії високого рангу. Тут дивіться, теж закон сформульований таким чином, що ми не можемо відповісти умовно, що закон не дає нам пояснень, а наше звернення, навіть я особисто звертався до заступника міністра культури, щоб нам дали чіткі критерії, що є керівником високої ланки, да, начебто так, в законі там Російської імперії. Умовно, це від майору, це від полковника, це від адмірала, генерала і вище, або це там, ми маємо вважати будь-якого командира, який служив в Російській імперії, в Російській імператорській армії, вже такого, якого ми повинні там винести за межі міського топонімічного простору. Тоді у нас будуть великі проблеми, тому що дуже багато діячів українського визвольного руху, українських письменників, українських там поетів, вони були свого часу, в тому числі офіцерами Російської імператорської армії. І поки у нас немає цих пояснень, ми відкладаємо ці питання, тому що нам би не хотілося вирішувати, куди нам там подіти, я не знаю, хто у нас там, Квіт Красновянинка, да, начебто він служив в армії Коцюбинського, подібні є сторінка в біографії. Тобто ми будемо, тут зараз ми ще чекаємо на пояснення, бо в законі є проблеми. Закон написаний, але роз'яснень до нього поки що недостатньо, як на мене.